серце розтопило моє те, що він мені на день народження намалював портрет. І цей портрет був на ватмані, на всю стіну, олівцем намальований, причому не з мене, я не знала про такий подарунок, а це було з моєї фотографії. Так, початок стосунків з Олегом Барною пригадує його дружина Ольга. Каже, разом з чоловіком навчалися на фізико-математичному факультеті Тернопільського педінституту. Там познайомилися, а згодом у 1991 році одружилися. Разом прожили 32 роки, допоки їх не розлучила війна. У квітні цього року Олег Барна загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було 55 років. Після загибелі Ользі передали речі її чоловіка. Каже, отримавши їх, хотіла пригадати запах рідної людини. На жаль, я почула тільки запах диму, запах такого металу, крові, знаєте, і запах болю, що переживають наші хлопці і дівчата там на передовій. Серед речей, які повернули після загибелі – вервочка чоловіка, його жетони та мобільні телефони. Там, каже Ольга, збереглося останнє невідправлене повідомлення Олега. Ми прочитали цю смс-ку, він написав малому, ні при яких обставинах не відмовлятися від весілля, продовжувати суди, щоб відновити чесне ім'я і хай щастить. Це три речення, які останні. Його остання фотографія в 9:37, а це смс-ка в 9:30. Для синів Олег завжди був прикладом, розповідає Ольга. У нас в родині завжди було прийнято, що ми маємо вдома той куточок, де ми не говоримо про політику. Тому у нас не було ні Верховної Ради, ні мітингів у нас вдома не було. Це був дуже добрий батько для моїх дітей, який був строгим, вимогливим, але який завжди показував приклад. Тобто він не на словах, а на ділі. Він дуже багато вдома робив руками, він не нехтував жодною роботою. Любив Олег і малювати. Більшість картин віддав рідним і друзям, але цю Ольга зберегла. Мої діти кажуть, що це тато, мамо малював. Ну, явно не з мене, але, знаєте, певно така знакова. Я лишилася тепер тільки виглядати десь в спогадах чоловіка. З дня загибелі чоловіка минуло 2 місяці. Щоб не опускати рук, каже Ольга, продовжує вчителювати, викладати в університеті та писати підручники. Окрім цього, хоче вшанувати пам'ять свого чоловіка. На території Білобожницької школи, де працювали з Олегом, планує побудувати спорткомплекс. Після уроків під вечір він приходив на оці спортивні знаряддя для того, щоб тренуватися. Приходило багато дітей, і він завжди хотів, щоб діти росли здоровими і розумними. І, власне, буде дуже доброю пам'яткою про чоловіка, якщо ми на цій території побудуємо спортивний комплекс такого європейського зразка, якого заслуговують наші діти, і за європейське майбутнє, якого вмирають наші чоловіки і сини. Похований Олег між 2 своїми учнями – Андрієм Павлюком і Володимиром Сухим. Сюди Ольга приходить кожного дня. Каже, такі зустрічі дають можливість розповісти те, чого не може сказати нікому. Ділюся планами, ділюся тим, що як пройшов день, і шукаю поради. Говорю сама до себе, розуміючи, що що наді мною Бог, і маю надію, що десь там біля Бога мій чоловік, його душа, що вони спрямують. Ольга Барна каже, розуміє кожну жінку, яка втратила чоловіка на війні. Я розумію їх біль. Я розумію їх порожнечу. Її не можна нічим заповнити. Я розумію, що хтось плаче, хтось може втамувати біль і не показувати його оточуючим, але важливо нам триматися. Важливо не зневіритися. Важливо розуміти, що наші чоловіки, сини, дочки, хто загинув, вони просто трошки ближче до Бога, як ми. І зовсім не далі від нас. Їх просто нема біля нас.
але ми мусимо триматися. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.